До обіду за одним тарифом, після обіду вже за іншим. Проїзд у тернопільському таксі подорожчав миттєво. Так, що в територіальному відділенні антимонопольного комітету і помітити не встигли. Кажуть, не знали, бо звернень від громадян поки не було. Таксі сьогодні не є соціальним видом транспорту. Я би хотів би зазначити, це не значить, що можна зловживати на цьому ринку з цього приводу. Я попереджую ще раз, що якщо такі дії будуть і до нас буде звернення, чи будуть заяви поступати, я би просив громадян нашого міста, якщо десь такі факти є, то ми будемо розглядати і будемо поправляти ці речі. Якщо такі будуть моменти, і це буде одночасно, економічно необґрунтовано, значить це буде розцінюватися як узгоджені дії на ринку перевезення пасажирів транспортом таксі. Тим часом тернополяни вже кілька днів оплачують за проїзд у таксі за новими тарифами. За кожен кілометр більше на 40-60 копійок. Мінімальний проїзд дорожчав на 2 гривні. Значить, кілометр проїзду на сьогоднішній день вже вартується 3.30. А скільки був? Був 2.90. А мінімальний проїзд? 14 гривень. І це найменше. У деяких таксі за кожен кілометр проїзду лічильник рахує 3,50. Та мінімальний проїзд залежить від рівня комфорту, тому може коштувати і 15 гривень. Підняття цін, каже директор однієї з тернопільських фірм, до якого нам вдалося дотелефонуватись, вимушене і обґрунтоване. На носі зима, а для водіїв це, як для школярів, 1 вересень. Покупок багато, подорожчало все, підтверджує цифрами. У прошлому році ми брали шини 320-330, на сьогоднішній день прогнозують 430-420. Акумулятор 490 в прошлому році, 408-500 максимально. Це ми вже 508 на сьогоднішній день вийшли. А в зимовий період дорожчі шини з гривень 20-30. Це буде до 600 гривень. Ну 580-590 – це однозначно. Перев'язку з тим, що утилізація машин, мастил, нам вже сказали, що підняття на масло ціни буде. На сьогоднішній день літр масла 30 гривень. Не проти подорожчання і самі водії, хоча за клієнтів переживають. З приходом нових цін, наскільки я пам'ятаю, минулого разу зменшилась кількість клієнтів. Тернополяни послугами таксі користуються активно. Кожна четверта, п'ята машина на вулицях міста з шашкою. Проте і маршрутне таксі ніхто не скасовував. Я чув, що в Тернополі дорожче таксі, але це на мене ніяк не впливає, бо я їжу, куди мені потрібно, на тролейбусах або на маршрутках, у крайньому випадку. Поки що не попадала на то дорожче таксі. Ну так, трошки впливає, 2 гривні все-таки важливо для кожного. Будете рідше їздити тепер? Не думаю. У мене дитина, і коли треба, то сідаєш і їдеш, і не дивишся на те, що дорожче. Ми ходимо пішки. В цьому місці вони дешеві, то 20 гривень, то я дешево, бо я сам з Дніпропетровська приїхав, і того там багато дуже дорого стоїть. Скільки вартує вас? На десь 60 гривень, так, але 30 за посадку. Те, що навіть після подорожчання тернопільські таксі одні з дешевших в Україні, підтверджують і в антимонопольному комітеті. Про всі порушення просять повідомляти в територіальне відділення. Тим часом таксисти готові працювати й надалі і сподіваються на совісну співпрацю. Взагалі робочий день 8 годин повинен бути, ну, але приходиться працювати більше. Якщо в день не наїздив певної суми грошей, тоді вночі потрібно їздити. Попадаються п'яні, дебоширні клієнти. По-різному буває. Дехто платити не хоче, намагається втекти.